сьогодні свято? День плавання, відкриття. Ні, сьогодні день захисту дітей. День захисту. Вихідний на пляжі – справжнє свято для юних користенців. Сьогодні вся увага їм, адже 1 червня світ відзначає День захисту дітей. У Коростені з цієї нагоди було проведено велику кількість заходів. Але, безумовно, одним із найяскравіших є свято на пляжі. Відкривав його Нептун. Займаємо трон. Приплив сюди на День захисту дітей, роздати подарунки. І саме головний подарунок – подарунки отримували діти, які брали участь у конкурсах. Наприклад, хто найкраще станцює. Ще був конкурс «Чарівна рибалка», але ловили діти не рибу, а кульки із загадками. Після того, коли відгадав, зловив і відгадав всі ці 10 шариків, отримуєш один смайлик, який потім можна обміняти на якісь певні призи або майстер-класи. А ви сьогодні в якому образі? Ви хто? Ми русалки. Не втрачає популярності рукоділля, знайшлися охочі на пляжі зайнятися саме цим. Розкажи, будь ласка, що ви робите? Шапочки і голіси. Ну, ми сьогодні будемо на конкурсах там всяких, ну, участвувати. Свято до Дня захисту дітей, яке у світі відзначають 1 червня, на пляжі вже четвертий рік поспіль проходить за ініціативи Віталія Грищенка, який створив на цій території популярне місце відпочинку. Допомогли в організації свята міський голова Володимир Москаленко, який завжди приходить привітати дітей, та народний депутат України Володимир Арешонков. А відповідальними за дозвілля є фахівці Центру позашкільної освіти. Хотілося створити для дітей дещо інакшу країну, в якій вони зможуть себе почувати не тільки вільно, а весело і отримати максимально чудові настрої і емоції. Ну і призи, безумовно. Цього дня поспілкувались ми із відпочивальниками. Запитали найменших користенців, що вони думають з приводу даного свята. Чи потрібно воно і від кого їх треба захищати? Ну, від залежності, ну, це наркозалежності, алкозалежності і від... Від кого дітей треба чи від чого захищати? Ні від кого не треба захищати. А взагалі час гарно проводити тут? Да. Що вже робили? Нічого поки що танцювати. Ти вже купалась? Да. Ну, а тебе бачу обличчя розмальоване? Да, розмальовували. Для чого таке свято потрібне взагалі? Я думаю, для того, щоб люди не забували, що типа, ну, що діти це продовжують наш род, що типа це дуже важливо все.